Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобає, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Була публікація про майже повний склад прокуратури однієї з областей, які виявились всі інвалідами другої групи. Пооформлювали собі інвалідність, ну і, власне, отримували пенсії з інвалідності. І там об'єми непогані. Президент Зеленський уже призначив з цього приводу засідання Ради національної безпеки і оборони. У зверненні він сказав, ну от навіть процитую, на жаль, у тилу в Україні тут стають ці речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог, те, що відбувається з медико-соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористалися своїми зв'язками із МСЕК і пооформлювали собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, передусім, зокрема, СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких жорстких рішень. Зараз ми теж почуємо історію, що за 2-3 тижні силовики мають надати якийсь там план подолання цього явища, тому що виглядає воно як така невеличка феодальна схемка, яка, напевно, не в одній лише області присутня. Що ви про це думаєте? Ну, я дуже хочу вірити, що загальними словами на кшталт стурбованості просто тут уже не обійдеться. Питання в чому? Після появи цього мега-скандалу із системною можливою корупцією в прокуратурі навколо питання отримання фіктивної інвалідності, ну, пройшло вже близько 5 днів. Поки що вся інша реакція, яка була від органів влади, вона була такою дуже-дуже поверхневою. Тобто, ну, Генпрокуратура призначила службове розслідування. Перепрошую, про яке службове розслідування може йтись мова, коли мова йде про порушення кримінального кодексу? Тут як мінімум підробка документів. Тобто ця стаття починається там від 2 років. Ну, можливо, умовно, але там є інші статті, які передбачають достатньо серйозні терміни покарання. І знову ж таки, якщо розглянути в контексті, що людина, яка отримала липову інвалідність, отримує збільшені виплати, зарплати, тобто державі був нанесений суттєвий збиток, ну, йдеться про достатньо серйозні терміни. От я нагадаю приклади, коли в Україні вперше запровадили електронні декларації, і виявилося, що в окремих депутатів були також, вони брали неправомірні виплати за оренду житла в Києві. Ну, при тому були навіть такі безневинні випадки, коли людина проживає, скажімо, за 40 кілометрів від Києва, а законодавчі норми, там підзаконні акти передбачають, що не більше, ніж за 30 кілометрів до Києва. Народні депутати отримали умовний термін покарання. Тому я сподіваюся, що коли йдеться про прокурорську схему, то відповідальність має бути достатньо жорсткою. Але що ми отримали? Яка реакція з боку держави? Службове розслідування з боку Генпрокуратури і, як на мене, дуже цинічна заява, от на фоні прокурорської справи, дуже цинічна заява керівника спеціальної антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, який буквально кілька днів тому заявив, що корупція перестає бути нормою у нашій державі. Ні, тут навпаки в нас є проблема, що корупція стала невід'ємною частиною державного управління в останніх напрямках. Тому реакція з боку РНБО, я очікую, що вона мала б бути достатньо серйозною. Ну, як мінімум, ми мали б говорити про те, що має бути прийнято рішення. Генпрокурор Костін написав, що він змусить тих прокурорів, які оформили собі інвалідність, пройти обстеження повторно. Тому що ми не можемо поки що трактувати діагнози. Можливо, у частини з цих людей справді є якісь захворювання, які підпадають під другу групу інвалідності. От перепройдення оцієї
медико-соціальна експертна комісія, ну і далі уже рішення про те, а було це законно чи незаконно, а якщо раптом у людини цього діагноза немає, то на якій підставі призначалася підвищена пенсія, можливо, державі треба відшкодувати збитки, там отак приблизно має бути, ну, логічний ланцюжок дій. Ну, зараз ми можемо говорити про єдиний діагноз – це системна корупція. Це системна корупція. І тому зараз мала б бути мова не лише про цих 50 прокурорів, а перевірка на предмет отримання інвалідності, ну, принаймні під час воєнного стану за останні 2.5 роки, всіх без винятку керівників. От, починаючи з начальника відділу, берем МВС, берем СБУ, берем ДБР, членів їх сімей в усіх областях без винятку. Системна перевірка. По-іншому не можна. Якщо ми справді хочемо вирішити питання корупції, має бути лише такий механізм. Точно так само нам потрібно провести перевірку всіх без винятку представників силовиків, які отримали інвалідність за останні 10 років при виході на пенсію. Там існувала достатньо масштабна схема, і я думаю, що ми зараз можемо знайти не менше 10 тисяч людей призовного віку, молодих енергійних інвалідів, пенсіонерів, які катаються по світу і гарно себе почувають, і також нанесли державі великі збитки. Ну і крім цього, якщо говорити про вирішення проблеми, то без реформи МСЕК, без реформи військово-лікарських комісій і без реформи ТЦК не обійтись ніяк. Мені скажуть, реформа під час дії правового режиму воєнного стану – це нереально. Ні, це реально, при тому реально в період короткого періоду часу. Ну, принаймні, я переконаний, що в плані МСЕК і ВЛК окремі питання запровадження прозорості, тобто електронний формат, наглядові ради, фотофіксація, відеофіксація всіх процесів, оцей ручний режим, який вирішить питання хоча б на відсотків 30, його можна запровадити і вирішити впродовж там 1-2 тижнів. А далі переходимо на реформу. Реально провести реформу під час війни? Абсолютно реально. Я нагадаю, що свого часу в нас була надзвичайно корумпована дорожня поліція. Ну, тоді це була... ДАІД. Перепрошую, пострадянська міліція. Мільйони громадян платили цілодобово платили корупційні внески. Тобто, ну, доходило до того, що існувала там такса за штрафи, і людина, яку зупиняв міліціонер, вона вже брала водійські посвідчення, куди автоматично вкладала гроші. Це питання вирішено на сьогодні на 90%. Точно те ж саме можна зробити МСЕК і ВЛК. Це складно, це достатньо складно, але, ну, я не говорю про те, що ми вимитимо корупцію на 100%. Ні. Її неможливо вимести, але принаймні зменшити зі 100 до 10 цілком реально. Це важлива штука, тому що тут якраз теж про справедливість, про клановість, коли в маленькому містечку, я не пам'ятаю, хто був автором цієї фрази, про те, що найстрашніша мафія – це мафія маленьких містечок, де всі одне одному куми, де всі одне одному там судді, прокурори, керівники адміністрації, керівники пенсійного фонду, всі якось товаришують і, значить, відповідно, можуть, ну, це на все коло порішати. До речі, з цими ж інвалідностями, ну, щоб уже закрити цю тему, там же ж Юрій Бутусов, журналіст, писав ще одну важливу деталь, яка менше обговорюється. Крім того, що от, ну, з'ясувалося, що прокурори оформлювали собі інвалідність, пішов черговий, ну, типу, він вважає, що це вже дуже поширена практика, коли інвалідність оформлюють на жінок для того, щоб чоловік потім влаштовував, ну, був опікуном, да, доглядав за людиною з інвалідністю. І от, по суті, такі речі, ну, жінка, ну, отримала інвалідність. А виявляється, це теж схема для того, щоб отримати можливість а, не йти до війська, б, кататися по закордонах. Оці речі якось можна, на вашу думку, вони вартують нашої уваги? І чи варто комусь цим зайнятися? Обов'язково. Якщо глава держави анонсує засідання Ради нацбезпеки і оборони, рішення мали би бути безпрецедентними. Тобто, коли йдеться про силовий склад силовиків, мало б ітись автоматично рішення і про членів їх сімей.
для того, щоб повністю викрити саму схему. Це буде дуже складно, відразу скажу, тому що, очевидно, коли йдеться про якісне в лапках оформлення інвалідності, то тут вже підстрахувались на зразок там внесення змін до архівних документів, я маю на увазі медичні архіви, куди заднім числом доносить певні довідки, що, мовляв, молодий силовик звертався із там занепокоєннями ще кілька років тому. Але це вже питання до правоохоронців і питання до медиків, яким чином це вирішити. Вирішити це можна абсолютно реально. Було б тільки бажання. І тому, власне, ми повинні розуміти, що це йдеться не про розправу, йдеться там не про бажання покарати. Тут йдеться про набагато серйозніші рішення. Тут не лише питання свавілля прокурорів. Тут питання значно серйозніше. Це довіра до держави. Якщо держава зараз не вирішить цієї проблеми, то, власне, зменшиться довіра і по багатьох інших питаннях. Ну, от, зокрема, коли ми чуємо жахливі цифри щодо самовільного залишення військової частини, цифри щодо дезертирства, давайте думати, а звідки природа цих цифр? В тому числі від цього свавілля. Коли людина, яка перебуває на фронті, вона дивиться на кількість земельних ділянок, автомобілів і знайдені мільйони у силовиків, яким нічого не загрожує спокійному тилу. І вона задає єдине питання, за що я воюю? І це важливо. Якщо ми не зрозуміємо справжньої природи цієї проблеми і не вирішимо її зараз повністю у безпрецедентних масштабах, тоді ми повинні готуватись до того, що буде зменшуватись довіра до владних інституцій. В тому числі буде зменшуватись довіра до процесу мобілізації. Це я говорю про можливі страшні наслідки в умовах війни. Тому тут потрібно виривати проблему разом із корінням. І я хочу вірити, що у владі хтось це розуміє і хтось запропонував принаймні проект рішення, яким чином це можна зробити. Окей, давайте тепер до міжнародних подій. В сусідній з нами Молдові напередодні відбулися і вибори президента, і конституційний референдум про європейське майбутнє України. Цікаві варіанти, точніше, цікаві розклади. От станом на 8.22 різниця от між підтримкою і непідтримкою значить приєднання Республіки Молдова до Європейського Союзу у менш ніж 800 голосів. Там от серйозно було от станом на 8.22 за 730 832, а відповідно проти 730 088. Тобто, по суті, ноздря в ноздрю, і от, власне, вибори, а відповідно і російський фактор на цих виборах, тому що кілька сил, які змагаються, кілька кандидатів, які змагаються, прямо їх вважають, ну, там, російськими протеже. Що нам залежить від виборів у Молдові? Тут, на жаль, ми маємо підстави говорити про те, що конституційний референдум у Молдові провалився. Притому гучно провалився. І вже незалежно від того, буде 50% плюс один голос, більше чи менше, яка позиція набере. Тут уже питання в іншому. Питання суспільної легітимності прийнятого рішення. Для того, щоб рішення було легітимне, щоб суспільство його сприйняло, не було суперечок, протиріч, це рішення мало бути прийнято з великим запасом міцності. І тут вже питання цифр ролі не грає, референдум пропалився. Чи зможе він вдарити по виборчій кампанії Майі Санду? Так, ризики зростають. Ризики для неї особисто зростають, і ризики приходу проросійського президента зростають. Але Майя Санду на цих виборах показала себе як політик не просто з характером, а як політик, який здатен боротися достатньо серйозно і, власне, вирішувати російську проблему у Молдові кардинальним чином. Я маю на увазі, це і обшуки у проросійських кандидатів, які масово відбувались, і зупинка мовлення окремих російських медіа, і багато чого іншого. От така різкість, вона була для Молдови навіть неочікувана. Ну, і, власне,
Зараз ми бачимо її заяви про те, що було фальсифіковано 300 тисяч голосів. Заяви достатньо серйозні. І от, власне, спостерігаючи за Санду як президентом, я думаю, що можемо припускати, що ці заяви не обмежаться інформаційним шумом, що будуть далі дії. Ну, крім того, до запасу міцності має Санду, я думаю, що ми можемо віднести дуже негативний імідж окремої, окремої частини оцієї проросійської колони. Свого часу в Молдові був великий корупційний скандал про крадіжку із державних банків 1 мільярда доларів. Ну, тут є, варто нагадати, що загалом населення Молдови приблизно в 10 разів менше, ніж в Україні. І тому цифра мільярд доларів – це не просто велика. Це от така гігантська, для Молдови цифра. Захмарна для Молдови цифра, за яку можна вирішити всі питання. І тому, в який би зараз сценарій не грали, м'яка проросійська опозиція, жорстка політична опозиція, попри все, от частина асоціативного ряду буде із Плахотніком, Ілоном Шором і іншими, хто дотичний або частково дотичний до цієї скандальної історії. Але для нас висновок має бути один. Що ми не можемо вирішувати проросійську проблему російського впливу лише окремими малими кроками. От її потрібно вирішувати кардинально. Тому що от навіть незважаючи на надвеликі зусилля з боку Майі Санду, там залишилась проблема. Росія централізовано скупила у Гагаузії. Це регіон на півдні Молдови, який межує з Одеською областю, централізовано скупили всі без винятку голоси пенсіонерів і державних службовців. Ну, от порахуйте, це близько третини виборців. Якщо взяти кумулятивний ефект за рахунок родичів, членів сімей, то ми можемо говорити, що намагались оптом купити всю Гагаузію. Яким чином? Російські картки МІР або їх аналоги в Москві, перерахунок для кожного по 100 євро на місяць. По 100 євро на місяць, як допомога від братньої Росії. Ну, в результаті цього важко очікувати чесності і на виборах, і на референдумі. Молдовська влада цьому механізму намагалась поламати цей механізм, але попри все він діє, тому що ці виплати можуть отримати там знайомі родичі в Москві, які користуються цією платіжною системою, багато чого іншого. Тобто нам потрібно бути готовими до того, що якщо ми хочемо бачити мінімізований вплив в Україні проросійських політичних сил і російської пропаганди, нам потрібно вирішувати питання і участі в майбутніх виборах тих політиків, які балотувалися від комуністів українських, соціалістів, ОПЗЖ, опозиційного блоку і багато чого іншого. Ну, по суті, без такої ілюстрації ми просто не виживемо. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.